Как вы считаете, все ли сегодня получалось у вашей команды и почему так первый тайм вы пропустили первый гол? Какая причина? Перше все, мені здається, що боком виходять свята, яке, на щастя, завершується вже. Зіграла свою роль, як на мене, по гарячих святах, скажучи, деяка недооцінка суперника і неповний збір нашої команди на сьогоднішньому не було декілька ключових гравців, які суттєво допомогли нам сьогодні. Це, мабуть, зіграло злий жарт, але віддаючи належне своїй команді, знайшли собі сили, характер відігратися. В прошлом матче Роман Ядрышников был таким, героем, можно сказать. Кто в этом был в матче? Більше вся команда зіграла як єдине ціле. І когось окремо виділити, я не можу. Можно ли сказать, что эта игра сложилась лучше, чем предыдущая для вас? Все-таки слід віддати належне команду, оскільки дещо сильніше за нашого сьогоднішнього суперника. Однак обидві грі на характер, обидві грі команда відбулася на 100%. Як результат, взяли свої три очки, не пахнуть, тим більше за роботу, участь.